Всім доброго дня. Це відео буде саме для розіграшу ось таких тримачів в автомобіль для телефону, як я і обіцяв розіграти. Ось таких. Буду розіграти 5 таких тримачів. Що вам для цього потрібно зробити, щоб брати участь в конкурсі? Дві прості речі. А саме, бути підписаним на канал та залишити коментар саме під цим відео. Тому що коментарі, які будуть саме під цим відео, будуть брати участь у розіграші ось таких тримачів. До нього входить ось така пластина на телефон і сам тримач. Ось такого типу. Розіграш я оголошу 29 березня о 12 дня. Коментарі приймаються до 28 березня до 18 години. Коментарі, які будуть після 18 години, не будуть брати участь у розіграші.